той день акції «Письменник за прилавком», якого особливо чекають поціновувачі історії. А саме – історії Ужгорода. Тетяна Літератів вкотре долучається до ініціативи, підписує книжки та спілкується з читачами. Для цьогорічної акції запропонувала першу і четверту серії проєкту «Втрачений Ужгород». Невигадані історії та міська управа. Каже, у воєнний час видавати літературу надто складно. Утім, продовжує писати, ділитися новими дослідженнями онлайн. Я цього року не випустила нічого. Я прийшла своїми старими книжками. Цей рік важкий дуже для книговидавців і для авторів. Ви, можливо, звернули увагу, що дуже мало нових книжок вийшло цього року. Все пов'язано з тим, що дуже здорожчали матеріали для друку, фарби, папір. І тому книжки і здорожчали дуже самі по собі, і дуже мало хто ризикнув цього року видати якісь нові свої твори. Я дуже рада за тих колег, яким вдалося це зробити. Але я прийшла зі старими, тому що однаково ужгородці хочуть зробити своїм рідним подарунок до Миколая, до новорічних свят, і багато хто цікавиться ще старими виданнями. Акція відбувається попри війну, тож і цінуємо можливість її проведення особливо, каже Тетяна Літераті. Її ідейний натхненник Федір Шандор, наскільки я знаю, сам сказав «треба» з фронту, сказав «треба, хай люди приходять, хай люди читають, хай знайомляться з письменниками, а письменники хай представляють свої доробки». Особливий попит на акції мала перша книжка «Невигадані історії. Історії різних будівель міста». По неї прийшла і корінна ужгородка пані Марія. Читала інші серії. А ось першу придбати не встигла раніше. Мені дуже сподобалися взагалі всі її книжки, тому що описується іменно старий Ужгород, який я ще пам'ятаю. Деякі речі є такі, що вже немає їх, уже будинків деяких немає. Тому дуже цікаво зберегти в книжках цю історію для своїх внуків, наприклад, щоб вони знали. Дивимося ці книжки, і діти дуже здивовані, що це там було і що там в тих будинках було. Наприклад, гімназія була колись, чи там будинок Терези, там дитячий будинок був. Ну, в общем, дуже багато цікавого. Про історію Ужгорода читають не лише корінні жителі, а й ті, хто познайомився з містом лише нещодавно. Про втрачений Ужгород Марина з Дніпра дізналася із соцмереж. Я прочитала, ну, підписалась і стала тепер поклонницею. А чому сьогодні прийшла? За книжкою. Яку хочете взяти? Першу. Які вам статті про Ужгород найбільше сподобалися? Про будинки. Хто там жив, їх історія цієї сім'ї. У нас в Дніпрі дуже-дуже мало історичних будівель. В основному, він же був во время Второї мирової війни розрушений, то в основному сучасні. Але є, був дерев'яний будинок, там який один-єдиний, який зберігся в Дніпрі, є. Але дуже мало. Закарпатські письменники зустрічатимуться з читачами в книгарні щодня, крім вихідних. Акція триватиме до 19 грудня.